В Одеському регіоні стрімко зростає захворюваність коронавірусом. Лише за тиждень кількість інфікувань зросла удвічі. Минулої доби в області свої позитивні тести отримали 2725 осіб, серед них 285 дітей. У департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації зазначають, що фіксують найбільш високий коефіцієнт дитячого населення, що хворіє на ковід за весь час боротьби з пандемією. Загальний показник завантаження місць у медзакладах становить 38% дорослих та 62% дитячих ліжок. У Мінохорони здоров'я повідомили про 14 летальних випадків від ускладнень. Також стало відомо, що від коронавірусу померла голова міської дитячої лікарні номер 2 Тетяна Рижикова. У медичній сфері жінка працювала понад 40 років. Останні 16 очолювала дитячу медустанову. Дійсно, сьогодні омікроном хворіють люди, які двічі вакциновані, але знаходяться на домашньому лікуванні і на протязі 5 днів вже роблять тести, і де є вони не позитивними, але перебіг захворюваності в них проходить більш-менш легший, ніж ті, хто не вакциновані, і вони у нас знаходяться на ліжках. Ми втратили головного лікаря дитячої міської лікарні Резника на 16-й станції Фонтанна. Це Рижикова Тетяна Іванівна. Це дуже велика втрата. Людина була перспективна, з мріями на своєму місці. Страждає колектив. Я приношу співчуття родині і всім друзям. Тому ще раз повторю, будь ласка, провакцинуйтесь, не хворійте, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Продовжують хворіти на коронавірус майже 28 тисяч людей. Це один із найбільших показників серед регіонів України. З початку вакцинальної кампанії медики в Одеській області зробили 1 600 000 щеплень, з яких 832 тисячі – це перша доза, 815 тисяч – друга, 537 – додаткова та понад 17 тисяч – бустерна. Найчастіше громадяни вакцинувалися препаратами Pfizer – 666 тисяч та CoronaVac – 569 тисяч осіб.